Меркель. Кандидат в президенти Володимир Зеленський заявляє, що дебати з чинним президентом Петром Порошенком все ж відбудуться 19 квітня на НСК Олімпійський. Йдеться про це в новому відеозверненні. При цьому лідер першого туру голосування зауважив, що за 5 років українців накопичили чимало питань до чинної влади. Дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу від вашого імені. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, яке питання саме ти хочеш поставити Порошенку.